Круглые даты в истории – повод задуматься над прошлым, изучить достижения, ошибки и сделать выводы. К 30-летию восстановления независимости страны Одесская национальная научная библиотека провела научно-практическую конференцию «Украина. История. Культура. Идентичность». За годы празднования Дня независимости Украины в Одесской национальной научной библиотеке сложилась традиция. Участников проекта и гостей приветствуют ученики и преподаватели Одесского государственного музыкального лицея имени профессора Петра Столярского. Прозвучала композиция «Украино, ты для мене диво». Конференція відбувається в рамках обласного хакатону національної єдності, який так само і називається «Україна. Історія, культура, ідентичність». Ми у співпраці з науковцями, архівістами, з працівниками музеїв, культурно-мистецьких інституцій обрали ці важливі, на наш погляд, три напрямки роботи конференції, які можуть єднати і посилювати нас у нашому руху вперед. Що ми можемо давати суспільству і державі? Бібліотекарі, науковці, краєзнавці, архітектори, мистецтвознавці, співаки. Наскільки цікавим є склад учасників конференції, настільки ж і корисним і багатим будуть її здобутки. Вже сьогодні під час пленарної сесії звучали неймовірно важливі меседжі, неймовірно важливі пропозиції для того, як ми можемо поєднати свої зусилля, як потенціал кожної інституції може слугувати зміцненню нашої держави. Научно-практическая конференция объединила украинских ученых и специалистов других стран, изучающих нашу историю и культуру. В режиме онлайн нам доступны доповеди наших коллег, які працюють в культурно-освітніх проектах за кордоном. Це Італія, це Грузія, це Австралія. Ми говоритимемо разом з ними, вивчатимемо їхній досвід гуртування українських спільнот. Це недільні школи, це створення українських бібліотек, це створення українського осередку, про які будуть розповідати наші колеги. Історія независимого пути України отражена во множестве научных, популярных и художественных книг, сборниках новых и рассекреченных документов советского времени. К юбилею страны Одесская национальная научная библиотека подготовила книжно-иллюстративную выставку «Мы украинцы, мы незалежні». На выставке собраны сотни изданий разных лет, посвященные истории и культуре Украины, особенностям национальной символики, традициям и природе регионов страны. Книги рассчитаны как на специалистов, так и на широкий круг читателей. Ця виставка стане частиною теж іншого проєкту, який завтра стартує на Думській площі в рамках проєкту «Україна і Всесвіт». Це говорить про те, що фонди Національної бібліотеки є вкрай цікавими не тільки для дослідників, які рухають вперед історичні дослідження. Вони цікаві сучасникам і вони важливі для нашого майбуття. В Одеській національної научної бібліотеки книжні виставки, посвящені національній історії і культурі, зачастую сопровождають художественними. Авторську композицію «З України і серця» представила графік і дизайнер, член Національного союзу художників Оксана Здоровецька. Ці мої діти, яких троє в мене, народились вже в незалежній Україні, що для мене є дуже важливим. І взагалі поняття незалежності, ну воно для, як для країни, так і для особистості, я думаю, базове. І незалежність країни, я вважаю, я дуже люблю свою Батьківщину, Україну, і люблю її як матір, і те, що вона має хоча б юридичну, скажімо, да, незалежність, це для мене, як для громадянина, для громадянки України дуже важливо. От. Ну, тобто це елемент свободи, от, свободи творчості, свободи виявлення особистості. Конечная цель научно-практической конференции «Украина. История. Культура. Идентичность» – создание общего национально-культурного пространства, объединение вокруг национальной идеи украинской державы.